Доброго ранку, шановні колеги, я радий всіх бачити. У нас сьогодні важлива подія для апарата. Нарешті, вже за декілька років, у нас з'явиться керівник апарата. В'ячеслав Васильович, я зачитаю постанову. Постанова про призначення штучного В'ячеслава Васильовича на посаду керівника апарату Верховної Ради України. Відповідно до пункту 35 частини 1 статті 85 Конституції України, Верховна Рада України постановляє призначити штучного В'ячеслава Васильовича на посаду керівника апарату Верховної Ради України. Я ще декілька слів скажу, якщо ви не заперечуєте. Я хотів би побажати вам, щоб ви змогли змінити та створити ті умови, які б дозволили апарату реформуватись так же швидко, як сьогодні відбуваються реформи в Верховній Раді України. Ми стоїмо перед викликами, перед важливими задачами. Ці зміни будуть торкатись не лише народних депутатів, а в першу чергу апарату, який допомагає нам ефективно працювати. Я сподіваюся, що ви розділяєте ту позицію, що ми працюємо достатньо ефективно. В нас зміни йдуть і в державі. І в першу чергу це буде залежати від керівника, від структурних підрозділів. Я сподіваюся на підтримку, на допомогу і на плідну спільну працю. Дякую. Доброго ранку, шановні колеги. Я щиро вдячний за довіру, за підтримку. Ми вже працюємо разом, можна сказати, було неофіційно, майже й офіційно, більше ніж місяць. Вже з багатьма з вас ми мали бесіду, ми мали певні завдання і певні результати. Головне для мене – це люди, які працюють в апараті, це професійні люди повинні бути, порядні люди і патріотичні. Завжди ми повинні працювати на результат. Я вважаю, що в Верховній Раді України, саме в апараті Верховної Ради України, повинні працювати найкращі люди. Тому ми будемо зберігати ті традиції, які були. Нас чекає функціональний аудит, нас чекає фінансовий аудит. І ми вже проговорювали із головою Верховної Ради про закон про парламентську службу, який вкрай необхідний для того, щоб парламент був незалежний. Незалежний в порядку державної служби, проходження служби і для того, щоб був відповідний результат. Дякую вам і дякую за довіру. Дякую, В'ячеслав Васильович. У вас достатньо великий досвід створення та реалізації нових проєктів, стартапів, як зараз прийнято говорити. Ви створювали інститут УДО. І достатньо непогано зробили це, як мені здається. І я сподіваюся, що разом з, правда, найкращим колективом, не лише він повинен бути найкращим, він і є найкращий колектив апарату Верховної Ради України, вам вдасться реалізувати всі ті завдання, які перед вами так само ставила і Верховна Рада України. Ще раз вітаю. Шановні колеги, до публічного складання та виголошення присяги державного службовця запрошується керівник апарату Верховної Ради України Штучний В'ячеслав Васильович. Я, Штучний В'ячеслав Васильович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити українському народові, дотримуватися Конституції та законів України, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права, свободи і законні інтереси людини і громадянина, честь держави, з гідністю нести високе звання державного службовця та сумлінно виконувати свої обов'язки. Вашого дозволу надам слово ще першому заступнику голови Верховної Ради, після цього заступнику, якщо ви не заперечите. Шановні колеги, насамперед хочу скласти слова щирої вдячності для кожного, хто
знаходяться в цій залі і кого тут немає. Ті, які зараз на робочих місцях. Тому що за два місяці інтенсивної роботи Верховної Ради, повірте мені, цей молодий склад Верховної Ради без вас нічого б не зробив. Ми це все усвідомлюємо. Ми особливо вдячні, що кожен на своєму місці виконує максимально ефективно ті задачі, які на нього покладені. Але, мабуть, зібрались ми тут в першу чергу, щоб привітати В'ячеслава Васильовича, але, по-друге, щоб ми усвідомили всі разом, що ми можемо зробити це ще краще. І тому задача сьогоднішня, яка стоїть перед нами всіма, це і створення парламентської служби, і реформа регламенту Верховної Ради України, і питання підвищення ефективності шляхом запровадження електронних технологій в роботу Верховної Ради. Ви знаєте, що Верховна Рада прийняла низку законів, щоб тим, щоб ми перестали рубати карпатські ліси, тому що набагато зручніше прийти з невеличким ноутбуком і дивитися на це все набагато краще і ефективніше. А це, безперечно, вимагатиме і самовіддачі кожного з нас, самовдосконалення і прагнення до того, щоб продукувати найкраще, що може бути. Безперечно, ви всі знаєте, що Верховна Рада України – це єдиний законодавчий орган. І той функціонал, який на неї покладається Конституцією народом України, є надзвичайно великим. Тому ще раз, складаючи вдячність вам, кожному з вас, я хочу побажати В'ячеславу Васильовичу, щоб йому вдалося не тільки зберегти цей функціонал, який ви надзвичайно грамотно демонструєте, а примножити його і зробити роботу всім нам комфортною і заради блага народу України. Я впевнений, що нам це вдасться, я вам щиро цього бажаю. Дякую. Олена Костянтинівна. Шановні колеги, ну, перш за все, раді всіх бачити. Я думаю, що це, можливо, перше від початку роботи нашої Верховної Ради, цього скликання. Ми вперше бачимо стільки людей, фактично всіх працівників Верховної Ради, тобто його керівництво. Перш за все, звичайно, я би хотіла привітати В'ячеслава Васильовича. Ми бачимо, що він хвилюється. Тим не менше, ми розуміємо, скільки роботи в нього попереду. Ви знаєте, Верховна Рада – це насамперед достатньо консервативний орган, і в цьому є його і переваги. Відверто кажучи, всі інновації, які ми повинні пройти перш за все спокійно, виважено, з подальшим розумінням, що буде після цих інновацій, тому що ми мусимо розуміти, що інновації, які ми впроваджуємо, це теж не на один період часу, не на одне скликання Верховної Ради. А це, в принципі, ми маємо розуміти назавжди. Тому, вітаючи всіх вас, я би ще хотіла хоча б окремо сказати, що ми б хотіли, щоб ця Верховна Рада була більше ближча до людей. Ми би хотіли, щоб вона була більш людяніша. І за цей період Верховної Ради я би хотіла, щоб теж було впроваджено низку ініціатив, які пов'язані з інклюзивністю, з доступом до Верховної Ради. Всіх людей, які мають теж і особливі потреби. Це, звичайно, освітній наш центр, це виховна наша робота, це взагалі все, що може бути кращого і позитивного, яке тільки чекає дійсно парламент України. Тому, вітаючи сьогодні В'ячеслава Васильовича, я би хотіла привітати всіх вас і, користуючись нагодою, сказати, що ми готові як до змін, також і до консерватизму. Дякуємо дуже, дякуємо голові, дякую першому заступнику. Бачите, ми стараємося, в принципі, не дивлячись на те, що більшість і меншість, як я завжди люблю говорити, але ми стараємося співпрацювати і думаємо, бажаємо вам в цьому теж успіхів. Дякую. Я ще два слова скажу, і ми, я думаю, що будемо починати роботу все ж таки. Мені здається, що не тільки намагаємось, у нас і виходить співпрацювати. І, В'ячеслав Васильович, вам з одного боку достається найкращий колектив серед таких важливих органів, як Верховна Рада України. Це моя особиста позиція, але я думаю, що багато хто в цій залі з цим погодиться. Адміністрація президента, Кабінет міністрів, але Верховна Рада – це великий колектив. На жаль, тут немає всіх, бо більше 600 людей працює в апараті, і я хотів би, користуючись нагодою, попросити вас передати слова вдячності за роботу кожному працівнику. І я впевнений, що всі ті виклики, перед якими з якими ми будемо стикатись, ми пройдемо з високо піднятою головою. Я всім дуже дякую, бажаю гарного робочого дня і гарних вихідних. Дякую.